День працівників сільського господарства відзначають в Україні третьої неділі листопада. Це свято визнання на рівні держави звитяжної праці хліборобів, пошанування мозолистих рук селян, які знають справжню ціну хліба. Із нагоди професійного свята аграрії з усієї Волині з'їхалися до Луцька на урочистості. Біля облмуздрамтеатру імені Шевченка, де вони відбулися, діяла виставка сільгосппродукції. Аграрії та переробники з усіх районів області представили свої кращі товари. Серед їх розмаїття чи не найбільше було хлібобулочних виробів. Зокрема, вражали пишні кроваї. 2016-го виповнюється 70 років з часу заснування аграрного відомства Волині. Нині це департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації. Його керівник Юрій Горбенко під час урочистостей розповів про досягнення сільського господарства. Серед найвагоміших – те, що третій рік поспіль на Волині збирають понад мільйон тонн зернових. За добрим звичаєм, цей день ми однією великою родиною збираємося у цьому залі. Підсумуємо роботу агропромислового комплексу за сільськогосподарський рік. Адже це наша спільна дорога, якою ми крокуємо не перше десятиліття, і так з року в рік, коли сонце чи дощ, аномальну спеку чи посуху. Розвиток агропромислового комплексу і соціальної інфраструктури села був і залишається пріоритетом у роботі президента України, уряду, Міністерства аграрної політики і продовольства, виконавчої влади області. Нині держава прагне забезпечити сталий розвиток галузі, гармонізуючи законодавство відповідно до вимог ЄС. Сьогодні ми зустрічаємо свято з добрим настроєм. І мені приємно озвучити окремі визначальні моменти. По-перше, третій рік поспіль маємо понад мільйон тонн зернових. Найвагоміший внесок у ньому – хліборобів Горохівського – 170 тисяч тонн. Луцького – 153 тисячі тонн. Та Володимир-Волинського району – 118 тисяч тонн, за що їм щира вдячність усім, хто над цим працював. По-друге, відбудовується зерноелеваторна інфраструктура, яка забезпечує належні умови зберігання усього зібраного врожаю, будуються нові заводи європейського зразка. Нарощується виробництво овочів і фруктів, яке спонукає до створення міні-переробних потужностей та об'єктів їх зберігання. Третій момент. За останні роки багато зроблено по залученню інвестицій в галузі аграрного сектору економіки, які в першу чергу пішли в найбільш скоростиглі галузі, де найшвидше обертається капітал – це виробництво м'яса, птиці та свинини. По-четверте, потужні підприємства області вкладають інвестиції у господарства і ферми, які перебували в занепаді. Протягом трьох останніх років введено в оборот понад 100 тисяч облугуючих земель. За ці роки у два рази зросла орендна плата за земельні паї із 100 мільйонів у 2013 році до майже 200 мільйонів гривень, які селяни отримали у поточному році. Земля знаходить ефективних господарів. На урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства запросили і молодих фермерів. Чому зайнявся? Тому що батько займається таким бізнесом. Дав освіту аграрну, поступив, так би я в Горохівський технікум закінчив, потім Дубляне закінчив у Львові, аграрний університет. Потім трошки попрацював, три роки агрономом в Торчині, в лісному господарстві. Пізніше створив власне фермерське господарство, взяв пару паїв в оренду, займаюся в основному овочами, це картоплею і зерновими, це соя і пшениця. Цей рік, на жаль, з картоплею набагато важче. Збуту, фактично, як такого, набагато менший став збут. І ціна зовсім інша, і рентабельність інша. Надіюсь, що соя перекриє так, якби, затрати. Сільськогосподарська галузь в Україні серед пріоритетних. Родюча земля віддячує тим, хто її обробляє, щедрими врожаями. Аграрії годують не лише співвітчизників, їхня продукція йде і на експорт. Однак, аби стати житницею Європи, окрім родючих чорноземів, потрібна і ефективна співпраця влади та аграрного бізнесу. Аграрії – у нас самодостатній бізнес, але держава повинна максимально підтримувати бізнес
створюючи йому умови. Ми не даємо аграріям там якихось преференцій, ми не говоримо про якісь особливі пільги поряд з іншими бізнесами. Але аграрії сьогодні – це 30% всього економічного бізнесу Волині. І ми мусимо робити таким чином, щоб створювати ті програми разом з державою, які спонукали би аграріїв до розвитку, закупляти нову техніку, освоювати нові площі. Тому завдання влади сьогодні, в першу чергу, не заважати, в другу чергу, підтримувати і створити умови для розвитку аграрного бізнесу. Про налагодження діалогу між аграрним бізнесом та владою задля розвитку сільськогосподарської галузі говорили і відомі господарники краю. Коли ми говоримо про сільське господарство, про аграрний бізнес, про АПК, то все ж таки 46% експортного потенціалу сьогодні це є продукція сільського господарства. Хто б якби нас за це не критикував? Сировина, продукти переробки, немає значення, але все ж таки 46% валютних надходжень сьогодні в економіці України це є від сільського господарства. І цьому треба віддати належне. З уваги на це, держава, мабуть, повинна будь-яким чином всіма способами доступними підтримувати сільське господарство, бо це потужний економічний важіль розвитку економіки всієї без винятку країни. Тут і зайнятість, тут і робочі місця, тут і виробництво продукції, звичайно, на більш таких світових європейських технологіях. Скажу на прикладі нашого господарства, тому що ми практично можемо конкурувати сьогодні з будь-яким європейським, а навіть американським фермерським господарством. Бо в нас абсолютно конкурентна продукція, ми її отримуємо достойні врожаї, і це є результатом роботи нашого такого дружнього колективу «Зоопятині». Коли ми говоримо за проблеми, в нас одна єдина проблема – щоб нам в нашому аграрному бізнесі сьогодні ніхто не заважав і не міняв правил гри. Тому що коли міняються правила гри, коли міняється податкове законодавство, коли міняється нормативна база, тоді бізнес починає лихоманити, тоді він певною мірою намагається відійти в тінь. І я думаю, що це не буде користі від цього ні державі, ні тим самим сільському господарству, ні дрібним фермерам, ні середнім, ні тому числі і великому крупному аграрному бізнесу. Сьогодні ми говоримо, що про зміну податкового законодавства. Ми відпрацювали єдиний механізм ще в 99-му році, це єдиний фіксований податок. Хотілося, щоб він був збережений в рамках спецрежиму. Навіть якщо він буде збільшений, навіть в 2-3 рази, але цей самий податок дає можливість нам працювати прозоро, а не йти в тінь. Тому що велика кількість податків, а особливо податок з прибутку, який в селі дуже важко отримати, але платити наперед податкові зобов'язання, а потім не отримати від держави повернення цього, це звичайно складно. Ми в такій якійсь постійно жахливій динаміці. Що я маю на увазі? Що настільки зміни в оподаткуванні, у вирішенні, так сказати, питання підтримки селянина, настільки вони постійно міняються, що щось сьогодні говорити просто важко. Якщо, скажімо, ми починали рік минулий сільськогосподарський в одних умовах, то сьогодні констатуємо, що перед нами стоять нові абсолютно виклики, з якими треба якось буде справлятись. Тому, ви знаєте, сьогодні дійсно така ситуація в селянина, що, можна сказати, перефразувавши, день пройшов і слава Богу, то в нас так, рік пройшов і слава Богу. Рік в цілому був, в принципі, для більшості успішним, але це вже історія, треба думати про майбутнє, дійсно, про майбутнє. Як ми його будемо проводити, на якій, так сказати, податковій базі, яка буде закладена сума підтримки в бюджет, як буде питання сплати ПДВ, як буде, так би мовити, із цією мінімалкою, що наші зверхники окреслили 3200 гривень. Це все питання, які сьогодні в нашому середовищі, я маю на увазі, селян варяться, і набагато з яких немає абсолютно відповіді. Сьогодні, напевно, самовизначення оптиміст-песиміст в сільському господарстві не зовсім, звичне. Сьогодні треба буквально все прораховувати. І от сьогодні на сьогодні я просто не можу сказати, що селянин може бути
так оптимістично налаштований, надто багато таких речей появилось, що називається, яких ми просто не переживали, розумієте? І от якщо брати, допустимо, питання оподаткування в цілому сільського господарства цього року, то воно буде зовсім змінене на слідуючий рік. Так попередньо про це говориться. Це що, може бути голий оптимізм чи такий окреслений песимізм? Ну, напевно, треба бути свідомим того, що є виклики, на них повинна бути адекватна відповідь, бо в противному випадку сільське господарство, м'яко кажучи, не має перспективи ніякої. Схоже, труднощі лише зміцнюють аграріїв. Про це свідчать високі врожаї останніх років. Дуже задоволений, як цей бізнес розвивається останні три роки. Три роки підряд ми маємо більше мільйона тонн зернових. Для Волині це є сьогодні сільськогосподарські підприємства, які мають по 80 центнерів з гектара. Ми повинні гордитися цим, але гордість повинна бути підтверджена і конкретною нашою допомогою. Хотів би подякувати всім аграріям за успішний рік. І можу з гордістю сказати, що це наш авангард волинський. Сьогодні хотів би привітати всіх аграріїв святом, побажати всім, перш за все, родинного благополуччя, статків в бізнесі, статків в родинах. Нехай Волинський край гордиться нашими селянами, тому що це і гордість нашої України, святом наших волинських аграріїв. Для мене особисто, для людини, яка все своє свідоме життя поклала служінню селу, служінню землі і без цього себе не уявляє, свято День представника сільського господарства є одне з найвеличніших і найповажніших державних свят. І це направду правда. Тому що все ж таки село дає можливість не тільки кожній людині жити, але і всій країні в цілому. Сьогодні, напередодні, підкреслюю, такого величного і поважного свята Дня представника сільського господарства, я хотів би щиро привітати всіх волинян, всіх жителів Волині, всіх працівників сільського господарства нашої області з цим великим святом. Привітати як депутат обласної ради, привітати як керівник одного з найпотужніших сільськогосподарських підприємств області. Побажати, перш за все, всім нам треба миру, терпіння, злагоди, щастя, добра, високих врожаїв. І тоді, коли треба, щоб світило сонечко, і коли тоді треба, щоб був погідний, теплий дощ. Що найбільше потрібно хліборобу. Високих вам врожаїв і мирної сонячних днів. Я не хотів би бути вкрай оригінальним, але в той же час насамперед всім, що називається, здоров'я і Божої ласки, але разом з тим мені б дуже хотілося, щоб все-таки в нашій країні, ми з року в рік про це говоримо, і ще раз хочу висловити надію, що президент, Верховна Рада, уряд повернуться, ну, якщо не лицем, то принаймні в нашу сторону. І зрозумію, що сьогодні розвиток сільського господарства – це розвиток України. І сьогодні через якраз розвиток АПК нас і шанує, і побаюється Європа. І тому успіхів всім при, так сказати, мирному небі над головою.